Нові санкції проти РФ. Президент Байден затвердив черговий пакет заходів. Без роботи і без зарплати працівники харківських оборонних підприємств вийшли на протест. Останній шанс. Слуги народу запропонували формулу розмитнення євроблях, яку саме розкажемо у випуску. Сімнадцята сорок. Час підбити попередні підсумки дня. В ефірі новини. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. 8 ворожих обстрілів зафіксовано на Східному фронті за добу. Неподалік від Світлодарська та Золотого підрозділи супротивника застосували гранатомети та великокаліберні кулемети, а біля Пісків – стрілецьку зброю. У напрямі Майорського двічі вчиняли дистанційне мінування. Поблизу Павлополя лінію розмежування перетнув безпілотник окупантів. Українські вояки застосували проти нього засоби радіоелектронної боротьби. Із передової далі Руслан Смещук. Бліндажі бойовиків у зоні прямої видимості, залишки реактивних гранат, що прилітають по окопах то тут, то там. Це передові позиції в районі окупованого Жилобка на Луганщині. Були одиночні постріли, були збогі постріли, наш бік. Провоцирують, як обично. Але це ситуація буденна. Що незвичне, так це пересування ворожої техніки, яке відбувається тут протягом останнього тижня. Збільшилося число безпілотних літальних апаратів з їхньої сторони, які вишукують, видивляються. Збільшилися пості спостереження, обладновуються нові позиції, капоніри під техніку. Ночами чути, як пересувається техніка, не просто одиночними якимись машинами, а навіть чути, як цілими колонами. Буває так, що звантажують прямо з тралів тут недалеко знову техніку, тому що бахкає, лязгає. Доки працюємо, дізнаємося, що разом із Віктором тут воює його молодший брат Василь. В свої 22 Василь на фронті вже четвертий рік. Уперше на передову хлопець намагався потрапити ще в 14-му році, коли був неповнолітнім. Приховавши свій вік, пішов у Добробат, але там його викрили. Я проговорився трошки сам, трошки дізналися і взагалі за збігом обставин я потрапив в групу, де командиром був побратим мого брата, з яким вони разом воювали на війні, з яким вони разом пройшли Майдан. І через те мене відправили додому. Через 2 роки хлопцеві виповнилося 18, і він підписав свій перший контракт. А потім старшого брата на фронт повернув. Він якби виявив бажання повернутися в наші лави Збройних сил. От. І, ну, блін, то я йому говорю, типу, йди до мене. Ну, разом ж якось проще буде, легше. І от так він підписав контракт. Він якби мій старший брат. Я все життя його пам'ятаю. Тобто, ну, от, наскільки мені пам'яті вистачає мого дитинства. От я знаю, що в мене був старший брат, який завжди мене підтримував у всьому, допомагав мені, захищав мене. Це спонукає більш відповідально відноситися до служби. Бо я не просто зі своїми хлопцями, я зі своїм кровним братом тут. А кров не вода. Тепер так і служать у буквальному сенсі, прикриваючи один одного від ворожого вогню та випробувань фронтового життя. Із Луганщини Руслан Сміщук, Сергій Мясоєдов та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. Ситуація на Східному фронті стала темою сьогоднішнього засідання Ради національної безпеки. Як повідомила прес-служба Офісу президента, члени Радбезу також розглянули другий розширений пакет персональних санкцій щодо організаторів і виконавців контрабандних схем. А ще обговорили проблеми економічної та кібербезпеки України. У таємному режимі, без коментарів для ЗМІ. У Нідерландах поновили попередні слухання у справі збитого рейсу MH17. Прокуратура готується вивчати реконструкцію уламків літака. Про це просили адвокати підсудного росіянина Олега Пулатова. Родичі жертв подадуть цивільні позови. Вони також хочуть виступити в залі. Також суд вирішив, що зробив усе можливе, аби викликати обвинувачених на слухання. Але оскільки вони не з'явилися, їх судитимуть заочно. Нагадаю, пасажирський Боїнг рейсу MH17 був збитий у липні 2014 року над окупованою частиною Донбасу. Як з'ясувала міжнародна слідча група, в літак поцілили з російської установки «Бук».
Тоді загинули всі 298 людей на борту. Слідчі назвали імена чотирьох підозрюваних – троє громадян РФ і один українець. Усі вони воювали на боці терористичної ДНР. Чехія запропонувала Прагу у якості майданчика для переговорів Джо Байдена і Путіна. Нагадаю, Байден у телефонній розмові запропонував останньому зустрітися найближчими тижнями. Подробиці розмови повідомив державний секретар США Ентоні Блінкен. Ну, а тим часом ескалацію на сході України напередодні обговорили в НАТО. Усі 30 країн-учасниць Альянсу стурбовані найбільшим за останні 7 років нарощуванням Москвою військ біля українських кордонів. Зауважили і стриманість Києва у відповідях на провокації агресора. Союзники вимагають від Росії кроків для зниження напруги. Союзники повністю підтримують суверенітет і територіальну цілісність України. Ми закликаємо Росію негайно припинити ескалацію, припинити агресивні провокації і дотримувати міжнародних зобов'язань. Ми і далі дуже уважно моніторимо активність на україно-російському кордоні. Так само тривають і консультації з нашими партнерами. Ми закликаємо Москву бути більш прозорою у своїх діях. Україні доведеться подумати про ядерний статус, якщо її не приймуть до НАТО. Про це в інтерв'ю німецькому радіо заявив посол України в Німеччині Андрій Мельник. Ситуацію дипломат називає катастрофічною. Через найбільше з часів Другої світової переміщення російських військ біля українських кордонів. Тож, аби захиститися від агресора, Україна потребує не лише солідарності Заходу, але й найсучасніших систем озброєнь. Тому, вважає Мельник, Україна або має приєднатися до Північно-Атлантичного альянсу, або озброюватися самостійно, зокрема, ймовірно, ядерними установками. Спільна протидія кремлівській агресії та відновлення територіальної цілісності. Країни Балтії допоможуть Україні у боротьбі з російськими агресорами, принаймні дипломатичним шляхом. Про це заявили міністри закордонних справ Естонії, Литви і Латвії у Києві під час зустрічі з очільником МЗС України. У спільній заяві вони наголосили на недопустимості військових дій з боку Росії та закликали Кремль знизити напругу на російсько-українському кордоні. Важливо дати Росії чітко зрозуміти, що наслідки у разі військових авантюр з її боку будуть дуже болючими. Балтійські партнери підтвердили готовність до спільних дій в ООН, ОБСЄ та інших міжнародних організаціях з метою консолідації дієвої міжнародної підтримки України у протистоянні російської агресії. Ми знаємо, що відбувається на східних кордонах. Ми з колегами підтримуємо Україну, її територіальну цілісність і суверенітет. Нарощування кількості російських військ вздовж кордону відверто занепокоює. Очікуємо врегулювання ситуації мирним шляхом. Також наголошую, що балтійські країни ніколи не визнають анексії Криму. Туреччина займає нейтральну позицію між Україною та Росією. Про це заявив міністр закордонних справ Мевлют Чавушоглу в інтерв'ю місцевому телебаченню. Водночас Анкара готова допомогти врегулювати конфлікт, адже зацікавлена у мирі в регіоні. Минулого тижня під час візиту Володимира Зеленського до Туреччини президент Реджеп Ердоган підтвердив послідовну підтримку суверенітету і територіальної цілісності України, зокрема засудив незаконну окупацію Росією Кримського півострова. Ми хочемо миру в Чорному морі, але напруга між Україною і Росією заважає цьому. У нас прекрасні стосунки з обома країнами, ми не займаємо нічию сторону і хочемо дипломатичного врегулювання конфлікту між ними. Наша позиція чітка, збалансована і конструктивна. Ну і, власне, Туреччина розвиває доволі конструктивні і прагматичні стосунки з Росією у сфері економіки і торгівлі. Так, наприклад, через газогін «Турецький потік» Москва транспортує газ до Європи. Також Росія будує у Туреччині атомну станцію. Однак останніми роками Анкара і Москва запровадили низку взаємних обмежень. Зокрема, днями Росія до 1 червня заборонила польоти у Туреччину. Через це подорожі довелося скасувати понад півмільйону російських туристів. Офіційно і Анкара, і Москва твердять, що політичного підґрунтя заборона немає і стосується лише епідемічної ситуації. Санкції проти Росії. Президент США Джо Байден підписав наказ щодо запровадження нового покарання для Кремля. Зовнішню розвідку Федерації в документі назвали відповідальною за втручання в американські вибори. Дмитро Анопченко розкаже більше.
Мова указу Байдена досить жорстка. За втручання в американські вибори та злам програмного забезпечення компанії SolarWinds, через що хакери отримали доступ і до американських урядових серверів, передбачені і арешт майна та коштів, і депортації. Першим на указ відреагував Мінфін. Оголосив, і це найважливіший крок, фінансовим установам США заборонено купувати російські державні облігації, які Москва випускатиме після 14 липня цього року. Другий пункт. Перераховано компанії, які співпрацюють із російською розвідкою та Міноборони або перебувають під їхнім контролем. У переліку 5 фірм, а російську зовнішню розвідку прямо назвали відповідальною за останні кібератаки. Другий документ – це санкційний список за втручання у вибори, і в ньому 4 пропагандистські ЗМІ, які, як вважають у Вашингтоні, діють за вказівками російської ФСБ або під прямим контролем російської зовнішньої розвідки. Інтернет-сайт Southfront, кримське агентство Newsfront, онлайн-журнал Фонд стратегічної культури та агентство Інфорос. Вдарили і по компаніях, що пов'язані з Євгеном Пригожиним, другом Путіна та власником групи Вагнера. Покарані і 6 російських технологічних компаній, які надають підтримку кіберпрограмам російських спецслужб. Є і третій документ – окремі кримські санкції. Ну а далі свій крок має зробити Держдеп. Телекомпанія CBS інформує, що нові санкції повинні торкнутися щонайменше 10 російських громадян, яких вишлють з Америки. Це і дипломати, і розвідники, що працюють під прикриттям у російському посольстві в Вашингтоні. CNN передає, що їм дадуть 30 днів, щоб спакувати валізи і залишити Америку. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». На антиросійські санкції негайно зреагували в НАТО. У заяві Альянс заявив про солідарність з Вашингтоном. Наявні матеріали вказують на причетність Москви до нещодавніх кібератак на американські державні установи. Москву вкотре засудили за отруєння опозиціонера Олексія Навального, а також за агресію проти Грузії та України. Росію закликали припинити провокації біля кордону, ескалацію на Донбасі та в окупованому Криму. Країни Євросоюзу також підтримали обмеження щодо Росії, запроваджені Сполученими Штатами. Про це йдеться в заяві високого представника ЄС з закордонних справ Жозепа Бореля. Кібератаки країни-агресора торкнулися уряду і бізнесу в усьому світі, у тому числі у країнах-членах ЄС, зазначено в документі. Європейські очільники стурбовані і тим, що кількість таких шкідливих атак дедалі зростає. Адміністрація Джо Байдена оголосила про намір остаточно вивести війська з Афганістану. Операцію почнуть 1 травня і завершать до 20-ї річниці нападів Аль-Каїди 11 вересня. Синхронно з американцями своїх військовиків виведуть і інші держави під командуванням НАТО. Торік США досягли історичної мирної угоди між рухом «Талібан» та урядом у Кабулі. Віднині американський уряд обіцяє підтримувати країну на шляху перетворень, однак тепер без військових засобів. Ми вчинили справедливо стосовно Усама бен Ладена 10 років тому. Відтоді залишились в Афганістані, хоча на це не було явних причин. За останні 20 років терористична загроза стала більш розсіяною і пустила метастази у різних місцях. Тому немає сенсу концентрувати війська лише в одній країні. Ми не відвернемо увагу від загрози. Ми усвідомлюємо свої можливості в регіоні, щоб запобігти появі нових терористичних угруповань. 16 427 випадків інфікування COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. 433 пацієнти померли, одужали, понад 11 тисяч людей. Найбільше у Києві – 1625 за добу. Далі йдуть Харківщина та Хмельниччина. Добовий приріст у понад 1000 пацієнтів також у Запорізькій та Дніпропетровській областях. Більше як 1200 українців заразилися повторно. Про це повідомив очільник Центру громадського здоров'я Роман Родина. За його словами, якщо людина перехворіла, це не означає, що вона має пожиттєвий імунітет. Після перенесеного захворювання треба сумлінно дотримуватися карантинних обмежень, зокрема, користуватися масками. Кабінет міністрів виділив 6,5 мільярдів гривень на закупівлю вакцин. Про це йдеться у постанові на урядовому порталі. Таким чином, Кабмін тимчасово зменшить видатки на медгарантії. А Міністерство фінансів повинно надати джерела компенсації коштів упродовж 3 місяців. Більше новин в економічному огляді Кирила Воронка.
Кабмін посилив вимоги до надання житлових субсидій. Для тих, хто на них претендує, тепер враховуватимуть отримані доходи від депозитів, дивіденди від цінних паперів. Також увагу звертатимуть на перетин кордону, вартісні одноразові покупки, купівлю іноземної валюти та банківських металів. Якщо людина через ці вимоги не могла отримати субсидію, її могла призначити спецкомісія при місцевих органах влади. Рішенням від 14 квітня уряд скасував комісії. В Україні запустять електронну акцизну марку. Про це повідомив заступник міністра цифрової трансформації з питань розвитку ІТ Олександр Борняков. За його словами, це сприятиме боротьбі з корупцією та спростить процес замовлення, обліку та оплати марок для виробників та експортерів. Також це дозволить контролювати обіг підакцизних товарів на державному рівні. Заступник міністра підкреслив, що кожен українець вже восени зможе перевірити справжність акцизної марки онлайн. Рівненська атомна електростанція підключила до енергомережі другий енергоблок. Про це повідомила прес-служба станції. Там зазначили, що проводився плановий ремонт. Наразі енергоблок працює в половину своєї потужності, а загалом у роботі 12 із 15 енергоблоків АЕС. Кирило Воронко, новини телеканал Інтер. Одразу на двох харківських заводах, що входять до державного концерну «Укроборонпром», працівники скаржаться на невиплату заробітної плати і відсутність самої роботи. На танковому заводі «Малишево» останній танк зібрали 2 роки тому. Зарплати там не бачили вже 2 місяці. А доведені довідчою авіабудівники сьогодні перекрили дорогу, адже в останні виплати отримували рік тому. Як це пояснюють і що обіцяють протестувальникам в «Укроборонпромі» – про це далі. Працівники харківського авіаційного заводу вийшли на мітинг із вимогою виплатити їм зароблене та перекрили Білгородське шосе. Я вам ще раз повторяю, завод знаходиться в стадії банкротства. Завод, у завода 4 мільярда задовженості. Після того, як ми потеряли практично всі внешні закази, ми повинні знайти в першу чергу заказчика внутрішнього. Завод заборгував працівникам зарплату за 7 років. Заробітна плата не платиться з ноября 2014 року, задовженість. Останній раз нам заплатили за март 2020 року. Год ми взагалі не отримуємо. Цими днями у Харкові перебувають представники концерну «Укроборонпром», до якого входить і авіазавод. Вони пояснюють, іноземні ринки втрачені, а літак Ан-74, який тут виготовляють, могли б замовляти в Міноборони або МВС. Та це справа повільна і вона потребує багато витрат. Треба, щоб вони теж були імпортозаміщені. Це десь 100-150 мільйонів доларів на те, щоб розробити нову конструкторську документацію на Ан-74. Без підтримки інвестора неможливо. Внутрішнього, зовнішнього, держава не знайде ці кошти. На ще одному державному підприємстві, танковому заводі імені Малишева, теж 2 місяці не платять зарплатню. Люди звільняються. Ну, взагалі, сидимо без денег, по-хорошому чому. В даний момент я отримав вчора 25% за февраль, це 444 гривні. Більше 2 місяців вже не виплачує зарплати. За перший квартал уволило 184 чоловіка. Колектив писав листи та звернення до президента. Приїхали представники «Укроборонпрому», пояснили, що терпіти лишилося недовго. Бо тривають перемовини із Єгиптом, сподіваються на великий контракт з Пакистаном. На запчастини до наших же танків, які поставляли чверть століття тому. В середині травня ми сподіваємося отримати авансовий платіж, і там буде значна сума, яка забезпечить як мінімум на півроку завантаження з підприємства. Директор заводу Малишева сподівається зацікавити українське оборонне відомство новими розробками. Є такі дослідницько-конструкторські роботи, це «Краб» і «Бастіон». Ми разом з ними зараз працюємо над ними. Я впевнений, що наше Міністерство оборони буде замовляти от цей красень для нашої армії. Працівники кажуть, якщо в обіцяний термін ситуація не зміниться, акції протесту поновлять. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини телеканал Інтер Харків. Розмитнять усіх, але це не точно. Верховна Рада вкотре взялася за євробляхерів і чергове доступне розмитнення. Для цього розробили спеціальну формулу і пропонують півроку для того, щоб водії легалізували свої автівки. Як рахуватимуть, з'ясовувала Ксенія Барвіненко. Останній шанс для євробляхерів. Саме так в монобільшості називають новий законопроєкт. За новою формулою пропонують не враховувати у вартість розмитнення ціну авто.
Формула бере об'єм двигуна, потім ми застосовуємо якийсь коефіцієнт, наприклад, 0,2, тобто 2 літра – це 2000 кубів, множимо на 0,2, маємо 400 євро, додаємо 100 євро, якщо це дизельна машина, так звана екологічна норма, додаємо 150 євро або 120, або 130, в залежності від віку. Плюс, якщо ще не був сплачений штраф в розмірі 8,5 тисяч. За розрахунками слуг, розмитнення, наприклад, 10-річної БМВ з об'ємом двигуна 2 літри за новим законом коштуватиме до 1000 євро. А от у інших фракціях заговорили про несправедливість таких рішень. Це абсолютно неприйнятно, коли ми вже третій чи четвертий раз міняємо правила розмитнення. Тобто є люди, які розмитнили за одними правилами, за другими, за третіми. Відповідно, це тотально несправедливо і це абсолютно неприйнятний державний підхід відносно людей. Чергове ходження на поводу у євробляхерів. Це ті речі, які примушують громадян України думати, що через постійні там перекриття вулиць чи ще якимось способом нагнітаючи ситуацію, то можна все одно добитися того, що правила не є однакові для всіх і що хтось може не платити податки. Та й у обіцянки, що це останній законопроєкт про євробляхи, обранці теж не вірять. Кажуть, автори документу не вирішують проблему комплексно. Зможуть швидко узаконити ті автомобілі, які є дорогими. Однозначно, бо це буде вигідно заплатити в цілому 1000 ще доларів, щоб зареєструвати автомобіль, який куплений за 10 за кордоном. Це однозначно. А ті, які з останніх купили, а це найбільше таких є, вони не вирішать цієї своєї проблеми. Та навіть такі половинчасті полегшення будуть доступні не всім. Відносно дешевше розмитнити можна буде лише автівки, які завезли в Україну до Нового року. І лише легкові. Та поки все на рівні ініціатив. Засідання парламенту все ще триває. І що ухвалять обранці у фінальному голосуванні – невідомо. Ксенія Бервіненко, Володимир Самченко та Максим Чеблін. Новини телеканал «Інтер». В'язниця за брехню у деклараціях. Чи злякаються корупціонери посилення відповідальності та наскільки конституційним є поправки? Фахову дискусію ток-шоу «Акцент» дивіться у 18:30 на телеканалі НТН. Юрій Павленко, депутат опозиційної платформи «За життя» та політолог Тарас Загородній разом із ведучою Наталією Семенченко акцентуватимуть на головному. Коротко і по суті. Масштабні навчання з гасіння пожеж у природних екосистемах провели в Запоріжжі. У Крутоярівському лісництві, це за 30 кілометрів від обласного центру, рятувальники разом із лісниками та Нацгвардією тренувалися гасити вогонь на відкритій місцевині. Там навчання, такі навчання в Запорізькій області проводять щовесни перед початком літнього сезону, коли люди масово виїжджають у ліс на пікніки, а лісівники разом із рятувальниками починають патрулювати зони масового відпочинку. Так званий бразильський штам коронавірусу ухиляється від антитіл та не реагує на вакцину. Про це свідчить дослідження Інституту громадського здоров'я Бразилії. Науковці виявили мутацію саме у білку шипів, якими збудник чіпляється до людських клітин. Чергову хвилю захворюваності в країні пов'язують саме з цими змінами. Зараз країна є другою в світі за числом інфікованих. Рівень смертності сягнув там 4 тисяч осіб за добу. За весь минулий рік, зокрема, померло понад 1000 дітей, хоча вони зазвичай хворіють у легкій формі. Але президент Бразилії Жаїр Болсонаро не вважає коронавірус загрозою і навіть виступає проти карантинних обмежень. Компанія Blue Origin найбагатшої людини світу Джефа Безоса успішно випробувала космічну ракету New Shepard. Апарат дістався до найвищих шарів атмосфери. Там двигун відокремився і приземлився неподалік місця запуску, а пасажирська капсула спустилася далі за допомогою парашутів. Blue Origin – конкурент компанії SpaceX Ілона Маска і нині змагається за контракт на розробку апарата, який висадить астронавтів НАСА на місяць у рамках програми «Артеміда». Водночас у SpaceX заклопотані безпілотними мандрівками на супутник Землі. Компанію Ілона Маска обрали для посадки ровера на місяць у 2023-му. Апарат виготовить інша приватна компанія – Astro Robotics.
доправить його надважкий багаторазовий носій Falcon Heavy, здатний підняти вантаж до 30 тонн. Аналог цієї ракети використали при запуску першої пілотованої місії Crew Dragon. Це всі повідомлення випуску. Остаточні підсумки дня рівно о 20-й підіб'ють подробиці. Я ж прощаюся з вами до завтра. Не хворійте, на все добре.